Ілля Лабунька показує світлини матері. Каже, ці фото знайшли у польських архівах. Це є фотографія зі зими 46-47 року моєї матері, де вона десь на Закерзоні, в так званих Санявських лісах на Ярославщині. Вона про цю фотографію не знала. Ми знайшли цю фотографію випадково в архіві у місті Ряшів. Ілля Лабунька каже, книгу його матір написала перед смертю, а надрукували її через 19 років. У ній жінка розповідає про своє життя. Вона служила в ОУН як окружна, так званої другої округи жіночої сітки ОУН під назвою Батурин. І там вона займалася пропагандою, вона готувала звіти про терен, власне, на Закерзонщині, специфічно на Ярославщині. Протягом 4 років Марія Лабунька була в УПА під псевдо Ірина. Про те, як переховувалася в Криївці, також описала в книзі. Уривок про життя Марії в підпіллі зачитала дружина Іллі Лабуньки Олена. Я не могла далі їсти моркву. Мені задубів був язик і потріскали губи. Очевидно, що відпала вся праця, всі книжки, зникли мої гарні сни. На презентацію книжки прийшов Володимир Сокирко. Я завжди цікавився в УПА, але це від безпосереднього свідка. Як мама була в УПА, як вона воювала, як вона боролася, що вона робила, які життєві перипетії пережила. Історик Микола Посівнич каже, спогади Марії Лабуньки можуть допомогти детальніше дослідити історію Української повстанської армії. Це є один із небагатьох таких спогадів, збірник, які були написані безпосередньою учасницею, жінкою, яка була у вирі цієї боротьби 30-40-х років і пізніше в діаспорі продовжувала цю боротьбу. І це от є такі, її спогади є на вагу золоту, адже безпосередньо вони розповідають історію не від вищих провідників чи нижчої, а оця золота середина ланка, яка на своїх плечах винесла весь тягар боротьби. Леся Продолос, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.